2 700 000 гривень необхідно для завершення реконструкції корабля «Буяну». Цих грошей вистачить для завершення робіт, говорить директорка дитячого містечка «Казка» Наталя Демчишина. Плануємо розпочати вже буквально на наступному тижні, не очікуючи там фінансування, тому що це є також бюджетний процес, певні документи, таке інше. Але підрядник вже знає, що гроші виділено, він готов приступити. Зараз розпочнеться робота із заказу матеріалів, тому що строки поставки, тут є плитка тротуарна, вона індивідуального заказу. На індивідуальний заказ це місяці три, вона буде тільки виготовлятися. Те ж саме підводні світильники, якісь матеріали, тобто заказувати треба вже зараз. Нагадаємо, реконструкція корабля та басейну навколо нього почалась у 2017 році. Роботи підрядник повинен був виконати до 31 грудня 2017 року, проте в терміни компанія не вклалася. У червні 2019 року культурно-ігровий комплекс «Дитяче містечко Казка» оголосило нові торги по реконструкції корабля з очікуваною вартістю 3 660 712 гривень. Перемогу, як в попередньому тендері, здобула компанія «Антарес-Бут», яка до кінця 2020 року має завершити розпочаті ще у 2017 році роботи. На сьогодні проведений новий водопровід, підготовлена нова насосна, відновлено електромережі, повністю демонтована чаша біля корабля, закріплено днище тощо. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.